перші дні взагалі не знали, чи є сенс виходити на поле чи ні, бо ми не знали, чи зайдуть вороги сюди. Ми точно не збиралися лишатись під окупацією, тому всі були на чемоданах і всі були готові виїхати в будь-який день. Це були перші дні, коли прилітали касети ці від смерчів чи від градів. Ми там не дуже добре розбираємося. У нас згоріла стерня, бо прилітали вже після збирання, прилітали ще ці касети. Займалися стерня. В принципі, десь на 80% ми зробили те, що планували на цей рік, але ще й такий не дуже сприятливий був рік. Не було майже опадів, тут курс долара підскочив, і ціни на паливо, на добрива, на хімію, на насіння піднялися тож теж десь в 2-3 рази. Тому трошки менше середнього у нас урожайність. Якщо минулого року ми збирали там десь по 4 тонни зернових, то цього року це було десь 25 центнерів, тобто 2,5 тонни в середньому. Соняшник в минулому році доходив до 3 тонн, цього року десь тонна півтори. У нас взагалі всього 1200 гектарів землі, тому ми 2-3 трактори нам вистачає, щоб все зробити. Один комбайн, 2-3 трактори. І було в нас 4 КАМАЗи, але ми ж половину віддали на фронт. 8.